На Миколаївщині 4 доби горіло сміттєзвалище. Їдкий дим і нестерпний сморід було чути за десятки кілометрів від полігону. Яка причина пожежі та чому так довго не вдавалося її погасити, з'ясовували наші кореспонденти. Ще в неділю спалахнула суха трава поблизу полігону під Вознесенськом. Невдовзі вогонь дістався і до сміттєзвалища. Рятувальники його загасили, але вже пізно вночі місцеві жителі повідомили про нові осередки займання. За добу пожежа охопила 4 гектари. У ДСНС стверджують, територія велика, а працювати на ній складно. У горах сміття, які іноді сягають 6 метрів заввишки, самозаймистий метан, його відразу помітити неможливо. Осередки пожежі можуть знаходитися під сміттям на значній глибині, необхідно проводити розчищення з метою діставання та локалізації і ліквідації даних осередків. Важкої техніки, яка б змогла перегортати сміття на великій території та засипати займання, полігон немає. Відсутні навіть лопати, відра та вода. У ДСНС є чимало інших зауважень до керівництва підприємства. Територію не обгородили, регламенту захоронення відходів не дотримуються. Пожежі тут траплялися і раніше, тільки от висновків ніхто не зробив. Я вважаю, що це проблема не комунального підприємства, це проблема, будемо казати, всієї України. Сміттєзвалище функціонує понад 60 років. Щороку тут захоронюють близько 20 тисяч тонн сміття. На сьогодні полігон уже майже вичерпав свій ресурс. Міський голова Вознесенська Віталій Луков каже, створити новий маленькому містечку не по кишені. Це має бути бізнес, який звільнений від податків, від більшості податків. Це йому має бути вигідно. І тоді бізнес прийде і буде цю справу робити, так як це відбувається в країнах Західної Європи. Це все дуже просто. Але це все хтось повинен виписати. От ми зараз надіємося, що депутати, Кабмін, той, хто прийшов до влади, зберуться воєдино і напишуть там чіткі правила гри. За сортування сміття на полігоні відповідає місцеве приватне підприємство. Його ж співробітники і наглядають за територією полігону. Але звичайних охоронців недостатньо. Цю пожежу надзвичайникам вже вдалося приборкати. А от хто винен, має встановити службове розслідування. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область.